I like мені that. Це подобається. Ну, замечательно. Ми просимо. Але важно. No matter how hard I try, you keep pushing me aside and I can't break through. There's no talking to you. It's so sad that you're leaving. It takes time to believe in. 'Cause I give time to think it through. And maybe I'm too good for you. Oh, do you believe? Thank you. Very nice. Чудово. Будем благодарить. Так вас говорят, да? Будем благодарить. До встречи. Да, bye. До скорого. Bye. На все добре. She's beautiful. Вона чарівна. And she's my. І так щиро посміхалася. На перформанс. I'd say the only thing is still she needs. Трохи хореографії під час виступу їй би, звичайно, не завадило. Але непогано. Тобто вона на самом деле гораздо ярче, чем она смогла показать себя вот сейчас, понимаешь? Стрілялася. Як? Класно, враження незабутні, враження незабутні. Руки ще тремтять. Ліс дуже привітна, дуже така весела, так дивилася, якось так. Мені було якось так приємно, те, що вона так усміхалася, мені здавалося, що вона мене підтримує. Я старалася, я буду дуже сподіватися. Я дякую X-Factor, що я вже тут. Дякую вам, Оксаночка, за підтримку, це надзвичайно приємно. Тоді чекаємо. Чекаємо. До завтра. До завтра.